А доброго дня, дорогі брати і сестри в ефірі Радіо НВ і програма Говорить Жадан. Я власне є Сергій Жадан. і Сьогодні в мене гостяк фантастична людина, яку я страшенно люблю і поважаю. Народний артист України Тарас Григорович Чубай. Тараса, привіт. Привіт, привіт. чудове представлення. Так Ту, мій знаєш, от страшенно подобається цей от радянський рецидив та заслужений чи народний артист в стосунку до людей, які справді заслуговують на це звання. Міду думаю, в випадку з тобою це рецидив. рецидив. <реш> ти є цей рецидив в хорошому сенсі цього слова. Слухай, Я тобі дякую, що ти знайшов час. Приїхав власне, через всі київські дякую корки. Дякую За запрошення. Хотілося поговорити про кілька речей, але передусім про фільм, присвячений Грицьку Чубою. Власне, ми з тобою востаннє бачилися на зйомках цього фільму. Фільм, який зняв Михайло Крупієвський, зняв, але ще не змонтував. Так, процес іде робота над монтажем. Я працюю над звуковою доріжкою. От, е, і це виявилось дуже дуже навіть непроста робота. Це буде саундтрек. Це будуть пісні, чи це буде просто музика? Е, ну, в першу чергу, музика. Тобто і музика фонова, яка ну, не, вона не повинна заважати дивитись, так mm -hmm. а вона повинна підтримувати настрій в кадрі, і це для мене нове. От мені звичайно легше було б піснями там заповнити. Ну, а ти так, так уже собі не бачиш цього, якісь композиції, якийсь альбом, щось таке. А, якось, що... Ну ми взагалі думаємо, що це переросте, можливо, навіть в концертну програму, певно, таку пов'язану з фільмом, тобто, можливо, якісь із... тобто з презентації, презентації трішки з елементами концерту. І це я думаю, щось буде цікаве. Це вже на наступний рік. От прем'єра така, за зараз буде mm. версія, бо це все-таки телепроект. То буде така спочатку коротша телевізійна версія десь незабаром. От треба здати Українському культурному фонду, який власне один із фундаторів. Так, так. Mm. І тоді буде, мабуть, така розширена версія вже для цих презентацій і для цих ну, це поки що все в нас в голові, але ми. Сподіваємось на наступного року в першій половині року. А це, це телевізійна історія, тобто в кінотеатрах його не буде. Знаєш, я не знаю. Воно, воно виходить щось дуже цікаве, всяке може бути. Ну на зйомках так, та, це було дійсно, що, що тобто, щось таке. Воно воно, звичайно, документальне, але якесь і художнє. Воно <світ> ну, вже документальні фільми показують, це теж норма. І інша річ, що на них не так охоче ходять, як на американські блокбастери. Але мені здається, ну було б дуже добре, щоб люди, які не дивляться телевізор, могли це побачити. В кінотеатрах своїх міст. Ну, можливо, можливо, це станеться, побачимо. Слухай, скажи, то, в принципі, сама ідея фільму, я так зрозумів з розмов, що ну, це твоя ідея, та? чи принаймні ти був біля її ну, е витоків. Фільм хотіла зняти завжди моя сестра mm -hmm. Соломія Чубай. От, і вона була таким е Двиглом. тим, хто копає зади, так би мовити, <світ> в цьому плані. Бо я, я досить е це, як кажуть, лезій, лінивий. І, і неповоротки, от але вже коли щось почалося, то я підключаюся. А не було ідеї робити все-таки не документалку, а художній фільм. Ну, звичайно, але це ж незрівнянно зовсім інші фінанси. Ну, питання бюджету, це питання грошей, але ж, слухай, але ж і, ну, і реалізація могла би бути зовсім інша погодься. Так, так. Але я думаю, що о, насправді у Михайла Кропієвського, головного режисера фільму. І автора сценарію і так далі, і головного ідеолога, я би сказав, фільму. Ага. Є така ідея працювати над художнім фільмом пізніше. Тобто, є ідея, так? Так, ця ідея є. Ну, і, здається, це ну, ідея доволі перспективна, тому що в Чубая настільки яскраве, драматичне, але разом з тим якесь таке феєричне життя. Біографія, що в цьому міг би вийти якийсь такий фільм, як знаєш, про такого українського Артюра Рембо. Людина, яка яскраво спалахнула, залишила дуже яскравий слід. Ну, так, так, так. Могло... І ці всі настрої такі. Ми зараз ми зараз з Михайлом, ну Михайло більше, мабуть, абсолютно занурилися в 70-ті в цей настрій. І це дуже цікавий час. І що цікаво, що відкриваєш для себе, що можна бути і почуватися вільною людиною, мати ну, да, певну да. свободу, навіть при такому диктаторському собачому режимі, яким був радянський режим, навіть при совку можна було бути незалежним митцем, незалежним митцем і людиною світу, і, людиной, в, сенсі, і, та. Та. і в принципі людиною. І В принципі, людиною. Слухай, але от дивися, от скажімо, я тут відразу згадую фільм про Стуса. Ти не знаєте, дивився його. Подождній двічі я, я, я ні, я я чув тільки відгуки, ну та від, відгуки багато і зазвичай вони не дуже компліментарні щодо щодо самого фільму, і це ну страшенно прикро, тому що теж от людина неймовірної біографії, та людина, яка справила і далі продовжує справляти вплив в принципі на все, що робиться в українській культурі Я культури. думаю, що це все попереду. Тут знову ж таки питання, звичайно, питання в фінансах, воно важливе, але також що за люди роблять цей фільм. Чи це люди, які цим жили і знали це там з маличку, чи вони ну, з того так. просто люди не з того розсолу, так би мовити? Це не я думаю, тому виходять результати такі дивні. Це знаєш, в принципі, мені важко судити, бо я не людина кіно, але наскільки, скажімо, кінематограф може передавати ту чи іншу історичну епоху? От, скажімо, як ну, ті ж такі росіяни, вони штампують фільми про свою історію, або як вони називаються, нашу спільну історію, то вони просто десятками їх штампують. Так, ну вони фальсифікують, і це державна ну, програма, та, і у них та, держава та, займається та. фальсифікацією історії і вкладає в це неймовірне бабло. Ну, ну от. Згод, от. А взяти, скажімо, наших західних сусідів, тих, тих таких поляків, та, наскільки вони от, наскільки. Вони Інакше вони показують свою історію, наскільки от, дійсно є ця традиція і вміння передавати контекст історичний. Ти розумієш, для мене кінематограф це таке дзеркало, от чого мені особисто не вистачає в українському кінематографі. Я хочу побачити себе там, не в плані себе, Тараса Чуба. Я хочу побачити Розумію, е, там е, молоду людину чи не, чи середнього віку. Таку, як вона є, львів'янина, галичанина, собі можна таке в сучасному кіно? І В нас все, що зов. У нас якісь образи зараз людей, які суржиком розглядають, таке. Тобто... Коли дивишся на наше кіно, таке враження, що українців нормальних не існує Природі. є якісь покручі, наслідки наслідки з совєтської влади. Так, От. ми повернемося до цієї розмови. Зараз робимо перерву на музичну паузу. Друзі, ми повертаємося в студію. Програма говорить Жадан. І ми говоримо з Тарасом Чубаєм про те, чи існують в принципі нормальні українці, і чому їх в такому разі немає в українському кінематографі. Ну і слухай, я з тобою згоден про оцю потребу про запит на пізнаваність. Люди, ну мені здається, це знаєш, мірою це ж стосується не лише кіно, це в принципі стосується і музики. От молоді, це чи... стосується нормальності буття. Тому що якщо людина не бачить цього свого відображення, е вона не бачить себе на екрані подібних собі, вона почувається неповноцінною. Відповідно, розвивається неповноцінна нація. Тому завдання кіно це бути перш за все дзеркалом. А вже далі е там е наступні вже всі інші питання, там якість і так далі. Я згоден з тобою, але знаєш, знову ж таки, повторюсь, мені здається, це не лише питання до кіну. От я думаю, знаєш, там молодий чоловік, який бере гітару денебудь в місті Черкасах і співає, а вона, а вона, він же великою мірою себе теж ідентифікує, ідентифікує за цим от ліричним героєм, в нього є ця твона, в яку він закоханий. Тобто, коли є цей момент співвіднесеності, так? Момент якоїсь синхронізації із митцем із твором мистецтва, ну я думаю, там от оно спрацьовує. Коли цього немає, так ти говориш, що ти не бачиш галичан на От я його теж не бачу. Ну Тепер. це наприклад галичан. Я й не бачу я взагалі українців не бачу. Перегляд. Ну так я... якщо це показують нас, східняків, то то звичайно дісвіт. Показують якихось людей, які відразу від тільки рот відкриває. Я розумію, що він в житті спілкується російською. В нього ну, є штучна такі, мані, та, українська. Розумієш, тобто ця російська щелепа, яка пробивала в театрі, вимова. Так, так. І це жах. Це просто якесь спотворність. Слухай, але ну дивись, ну ти як людина, яка не була на зйомка фільму про Грицька Чубая. В принципі, причетна, великою мірою, повною мірою причетна до цього фільму. А яким би мав глядач побачити Чубая? Таким. Я так далеко не думав про це. Я думаю, що перше завдання, він, мав би, глядач має довідатись. В принципі, якась інформативність. Має бути, Це, інформ... Це перше mm -hmm. завдання, про найпростіше, і, і воно досить потрібне — довідатись і зацікавитись. Mm -hmm. от. Мене трохи не влаштовує от, в таких фільмах така біографічність певна. Вона ну, цікава, так, та, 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 та. Та, але все-таки най... найважливіша має бути поезія. Це... Це був великий поет без перебільшень, і він залишиться назавжди. І зараз є шанс побачити ще, поспілкуватися з свідками. Свідками, Тим, хто знав, інше живі то, свідки, люди, які знали чубая, знали середовище і так далі. І цей фільм дає, дає таку можливість. От ми, до речі, зараз ще не знаємо, який він буде до кінця. Він в процесі творення, тому що монтаж це дуже важливий процес і. Матеріалу неймовірно багато, там на, ну, зараз на парк 15 Кру... годин, Кру... а треба. Пієвська, втиснутися. Зараз най... Най... найважче, що, що викинути, що залишити. То, Шкода то, викидати так. щось, mm. щось. Ну, це знаєш, знову ж до того, що от я на початку говорив, мені здається, дійсно з біографії Грицька Чубоя можна зробити неймовірний художній фільм. Тому що справді це, власне, і персона сама по собі, неймовірно, яскрава, колоритна, екзотична, незвична та і трагічна. І обставини, і загалом, ну будемо чекати, по перше, на фільм Михайло. І ця епоха не показана. Так. Ми цю люди цю епоху знають тільки з совкових фільмів. Сі сімдесяті, та а Львів Сімдесятих. Що ми про нього знаємо? Та нічого взагалі. Сучасне покоління дуже мало про це знає так, навіть та Львів, зокрема, але і Київ, і Харків, і Одеса, і Дніпро, яке на той момент було закритим містом, та фактично вся ця епоха вона, знаєш, вона є лише в переказах, ну скажімо, дисидентів, виключно у цьому дисидентському контексті, або те, що залишилось від офіційної радянської культури, що теж, мабуть, не слід сприймати як щось серйозне. І фактично, так, да, така просто якась Атлантида, Атлантида яка ніби от зовсім поруч, і ці люди живі. Та? От можна зустріти на хрещатику Дмитра Васильовича Павличка і з ним поговорити про щось, та? але що він розкаже. І так дивно виходить, що зовсім поруч це все було не так давно, а насправді про це ніхто нічого не знає. А мене, наприклад, цікавить історія там Катеринослава Дніпра. так? Так, так. Чи там Донецька до, до того, як вони повністю там русифікувалися і совітизувалися. Так, тобто ж історія українського Катеринослава? Є жива ще Ема Андієвська, так? Є жива Ема Андієвська, яка, яка любить розповідати про Сталіну, якого вона з, народилася зі, та. Сталіну, так? зі Сталіна, так але та. і оце все цікаво, Це українська еміграція, яка коли німці німці відступали, і вони якби в. Знали, вже що таке совєтська влада, і втікали вибрали менше зло і втікали з німцями. Знаєш це цікаво, тому що ми фактично наш говоримо про нашу історію, як, як не про нашу історію. Як да, не, ми нічого не про неї писану, не знаємо. Та. Ми там кілька людей щось про неї знають. А отак от загалом народ нічого не знає. Знаєш, в цьому плані якраз от цікаві цікаві нові історичні дослідження, тому що ну здавалося б ну дивись. Ми все знаємо. от, ніби читаючи там 17 років біографії Бандери, біографії Петлюри. Ніби все про це відомо. Натомість зараз, коли ти це. Читаєш якісь свіжі дослідження, все це сприймається трішки інакше. Наприклад, історичні роботи Сергія Плохія у нього от вийшло кілька років тому дослідження про вбивство Бандери. Це страшенно цікаво. Це читається як, і, як шпигунський детектив, це читається як пригодницька література. Тобто, попри те, що там є цей, ну, ж такий, драматичний контекст, вбивство політичного лідера. Але це, це от з нами. це знає, Американці з цього роблять блокбастери і заробляють на цьому мільйони доларів. Ми на цьому збираємося і посипаємо голови попелом і плачемо. Ну, проблема українців в тому, що вони живуть в країні, де всі гроші належать не їм. Ой. Тобто зараз я думаю завдання загальних українців відібрати гроші у тих, кому вони не дуже то належать. Такий, ну загальна така програма, мінімум. А ну де такі таким чином поборотися з олігархією, ну зокрема, для того, щоб якось інвестувати, отримані кошти в український контент, в український саме, продукт. саме для цього в українське мистецтво, так ну ту... власне, що власне на цій життєстверній ноті ми зробимо невеличкий перепочинок і повернемося в студію дослідно за кілька. Хвилин. Друзі, ми повертаємося в наш ефір Радіо НВ. Програма Говорить Жадан, і ми говоримо з Тарасом Григоровичем Чубаєм про те, що добре було б власне, забрати олігархічні кошти і спрямувати їх, наприклад, в української історіографії, української кінематографії, український рок-н-ролл. А Тарас, я все-таки повернуся до розмови про, про Грицька Чубая. Я думаю, тебе питали про це багато разів, але, в принципі, ну, ти ж, я думаю, з дитинства усвідомлював, чий ти син і хто твій батько. Ну, звичайно, більше усвідомив після смерті, бо мені було всього мені ще навіть 12 не виповнилось, як mm -hmm. батька не стало. От я. Я головне, головне, що я відчував, коли він ще був живий, от, що він не такий, як батьки всіх інших. І ну, Я цим він... навіть пишався. Тобто він він був там з довшим волоссям. Знаєш, він він не так виглядав. Він виглядав хіпово. Не радянського І... інженера. Не був схожий. Так він, коли приходив десь там мене звідкись забирати, то в мене там деякі питали. А це що твій тато? Invece. Я так так, з гордістю, Це мій тато. Слухай, але фактично ну, теж, знаєш, таке делікатне питання. Ну, вас не було з ним, ну не могло бути цієї проблеми тінейджера і батька. Все-таки ну, Грицько відійшов раніше, ти ще був, ти ще не надійшов до цього віку, коли діти. Коли діти козлити починають. Те, що я зараз маю зі своїм мене троє. Тобто якось це так от не сталося. Ну, трішки може, бо фактично підліток це вже так після Років так вже починається якісь там ці. Але головне, що було, що я відчував у спілкуванні з батьком. Я, я от намалюю якусь дурню, і він це дуже цінував. Угу. Тобто він цінував мої якісь мистецькі пориви, хоча вони були там смішні дитячі такі. Та? Він, він він до цього ставився серйозно. от він Через те що він досить часто не міг влаштуватися на роботу, бо був переслідуваний і чи мав такі роботи, які. Дозволяли мати багато часу вільно, він ми там ходили до лісу, і так далі, були якісь походи у нас. Тобто була можливість спілкуватися. Ну, це, це, і та, він... та це власне ж про те наскільки розуміє: тату, а троє деревця вже ліс. Так, так. так. Тобто mm. Я був дитиною, яка задає 300 запитань на хвилину, от і я на всі ці 300 запитань отримав вичерпні відповіді. Але при ньому ти ще не співав, йому ти ні, ще, ні, не співав. Ні, ні, ні. ще не було. Я взагалі пізно заспівав мене, мене в юні роки виганяли з уроків співів, хоча я, я вчився в музичній школі. Тобто в ага. мене не було зв'язку між мозком і голосом довший час. Але наскільки наскільки розумію, ну власне перший твій альбом, той ще 88 року, та він вже на слова батька. тобто Це, це відпочав він... дев'яносто відпоч... 90%. Так, я з цього почав. Я взагалі по можна сказати, я фактично заради цього і почав, щоб. Популяризувати це був момент, коли я познайомився з поезією батька, і перше, що мені зайшло, це лірика. От коли до губ твоїх, <губ> <губ> тобто я зали ще зали не дуже вчитався. Першу, першу в... пісню так, це моя перша пісня, і я не дуже вчитався в складніші речі, там такі, як говорити, мовчати, відчукування причетно. Але <губ> от коли до губ твоїх, це от був такий вхід. Це були мої ворота в поезію Грицька Чубая. І далі, далі поступово це розширювалося. І я буквально в перші місяці, як я тільки навчився грати на гітарі, я. Написав, я думаю, десь так з 20-30 пісень уже на вірші батька, О, і я вже з ними виступав. Ага. Мені пощастило, що мене Юрко Венечук буквально через два тижні після того, як я тільки почав писати пісні, він мене на якийсь там виступ уже запросив, і я вже мав відразу живі виступи. У мене дуже швидко це відбулося. Але ну це від початку так розумію, була така в тебе певна настанова на те, щоб популяризувати. Так, так. так? Ну, це був стимул головний. Я хотів популяризувати поезію батька. Угу. Ну, і знаєш, якщо потім прослідкувати твою творчу біографію, то можна сказати, ти час від часу берешся за якісь такі доволі глобальні речі. Ну, скажімо, та ж таки е пісенна творчість пов'язана з УПА та наші партизани. Ну, це така просвітницька діяльність, я сказав би, і державотворча, якою мала би держава, звичайно, займатися, але доскільки в нас держави ще досі так насправді немає, вона така поки що формується. От, е я просто брав на себе роль державну, тому що насправді мені хотілося своїми піснями займатися. Ага. Але я хотів також, щоб в ефірі було присутнє були присутні українські коляди, які я знаю серед яких, я вір, щоб е співались повстанські пісні, які співалися в моїх компаніях. Е моєї юності десь от, е у Львові там так е пісні Васюка щоб повернулися знову, тому що. Наприкінці 90-х я почав цими проектами займатися. Там орієнтовно я почав 98 році, і там в 2000-му закінчив підряд mm -hmm. три проекти: наше Різдво, наші партизани, наші весів. Це так, була да. така серія. наше це те, чого мені не вистачало в ефірі особисто. Я розумів, що якщо я це не зроблю, ніхто інший не зробить. Я всіма можливими, там з мінімальним або залі без фінансування це робив. Перші два альбоми з допомогою Кузьми. В нього на студії я це записував. Він таким так? помічником-продюсером був. так, mm. От, і, і хлопці, його там Шура мені багато допоміг з барабанними лупами. і в нашому Різдві, і в це... А в нашому Різдві ще співав Підлужний і Юлія Лорд. Так, Тоді так, паралельно так. з тим існував проєкт е... Еутерпа в честь е... ага. музи. так, так би... Так. Евтерпи, і це був більше проєкт Кузьми. Він там теж старовинні якісь пісні робив, які його мама навчила, чи які він десь відкопав. І це був теж був дуже цікавий проект. Слухай, але мені здається, ну що саме, мабуть, з партизаном це здається, ж перший був так? Перший цій... був наше різдво. Наші різдво. Але мені здається, що саме наші партизани найбільш якось так вистрілили, тому що от раптом виявилося, що от саме ці пісні були надзвичайно актуальні. Вони були справжні, і вони відразу завели народ так, як треба. Тобто, о, тобто це це альбом, який б я абсолютно от не соромлячись. Це не альбом, який прокинув національну свідомість, розтормосив її і загов, заговорили гени. Я не буду з цим сперечатися. Ми зараз зробимо невеличку паузу і повернемось далі. поговоримо про наших партизанів. Дорогі брати і сестри, говорить Жадан Радіо НВ, і ми говоримо з Тарасом Чубаєм про наших партизанів, про альбом, який. На думку Тараса пробудив національну свідомість, а я з ним цьому цілком погоджуюсь, тому що я пам'ятаю, яка це була подія. От Для нас, скажімо, там, молодих людей, ну не скажу вже підлітки, а молодих людей на Сході, в центрі України, тому що от ти згадував, що ви ці пісні співали в компаніях. А натомість ну, для більшості з нас це було перше, коли от ця пісня звучить, і причому вона звучить в аранжуванні, ти можеш розібрати, ти можеш зрозуміти, що це не співають ветерани, а це співає співають твої однолітки. І... Я думаю, що і до сьогодні багато хто е, ту ж таки ленту за лентою, та чи ПВК, чи далі десь там подумки проспівує е, твоїм голосом. Справді якась така річ, яка вибухнула, яка от вистріла. Та навіть деякі люди думають, що це я написав лента за лентою. Ну, не так, до речі, не здивуюсь. Ми нещодавно грали в Запоріжжі, і я був просто фантастично, суперприємно здивований. Тобто цей альбом працює, і наші партизани, і наші Васюк він працює досі, і він працює, власне, як такий, Як це? Стимулятор росту національної свідомості ну як стимулятор українізації, так напевно, і в мене в Запоріжжі парканадцять тисяч людей а, стоїть і співає лента за лентою. Абсолютно, я їх не мушу не змушую це робити. Вони підспівують. Тобто, це фантастика. Запоріг, де Запоріжжя, де Львів, тисяча з гаком кілометрів. Так насправді бачиш, якісь такі речі, вони вони десь десь, десь дійсно приховані. Це те, що ти сказав десять хвилин тому про український Катернослав, про український, про українське Сталіно. Як яким оксімороном це? Не звучить та українська ст... Сталіна, та? тому що ну насправді десь, десь воно є, десь воно заховано, та і в якийсь момент воно сильно активізується. Це... Ну це видно по людях, які встигли mm. втекти і не зазнали цього пресу радянського mm. так. Тут та сама Ема Андієвська, вона народилася в Сталіно, теперішньому Донецьку, так але yeah. вона yeah. мешкає no, в дуже... Німеччині, tá. доволі, доволі, От, доволі, доволі І Яка, це, яка це неймовірна просто людина? Це людина бомба. Ну, важко уявити без цієї людини українську літературу, загалом українську культуру. Так, так, 21. І знаєш, це ще цікаво виявляється. Для мене це щоразу якісь такі відкриття, коли бачиш за реакцію, за сприйняттям військових наших. Тому що великою мірою українська армія, знаєш, в нас ну, є така певна тенденція якось. Ідеалізувати, абстрагувати, що це певна якась така соціальна група, відірвана від життя країни, що там збираються якісь такі індивіди, які проходять якісь фільтри, а насправді ну, це ж таки відзеркалення суспільства. Там дуже різні хлопці, дівчата з різних регіонів, які йдуть туди з різною мотивацією, які йдуть туди з різним рівнем, з різним культурним історичним і освітнім бекграундом. І цікаво дивитися, як цей плавильний котел армії війни. Ці наближеності до смерті, от їх з них робить якусь таку от спільноту. І коли от вони там слухають ці пісні, коли вони слухають і Васюка, на, на, наприклад. Вони слухають, і вони співають, що да, найприємніше, най, да. вони співають, це їх об'єднує, і це створює оцю тяглість розірвану совком mm -hmm. між цими вояками, які е, в сорокових так воювали. Чи навіть там ж є деякі пісні з Першої світової в цьому альбомі ще от, і навіть до Першої ще, світової, ще там з рекрутських часів, так? Uh, і, і таким чином ці пісні вони створюють цю тяглість, цю традицію uh -huh. українського війська. Вони оцей місток перекидають, який перескакує через весь совок. І знову, знову ми маємо країну, яка воює і знову воно актуально. І як це, знову воно та, актуально. Та, як так, як це не печально, далі ми змушені доводити всім, що ми країна, що це, це, це наша, що це наша територія, що це наш от периметр, який ми маємо право вважати своїм, І знаєш, до того, що це далі спрацює знаєш, як такий певний пароль. От от є Івасюк, та і от, якщо ти знаєш Івасюка, ну значить, ти свій, значить ти звідси, значить незалежно від того, чи ти там скажиш. це навіть точніше, ніж чи й Крим, питання, я би сказав, в певному сенсі. Так. А тому, що знаєш, чий Крим не питання... все розкриває. Він так? більш політичне питання як згоден. Так. І там, скажімо, багато хто почне відразу шукати якісь нюанси, а от Івасюк, от він є, та. і ти або співаєш червону руку, ти знаєш слова, або не знаєш. Якщо ти не знаєш, то очевидно, що ти якось, ну мабуть, мабуть, щось в в житті було не так. Якщо ти не знаєш. А ще знаєш цікаво те, що ну, дивись, ти от говориш, що от ми говоримо про те, що є партизани, є Різдво і є Івасюк. І Васюк він же завжди був присутній на телебаченні, на радіо, але скоріше, як такий естрадний співак. Ти його фактично от показав як, е, як рок-музику. Е, ну, Я показав своє бачення, mm -hmm. і воно навіть настільки, я би сказав, воно не настільки важливо, тому що все-таки люди чують мелодію, і саме мелодія промовляє до цих генів. От. Я думаю, ну, не... так, е, так. Васюк був саме тим і небезпечним для радянської влади, що він напряму промовляв до цих генів, і вони прокидались. і... Ці люди вже ставали потенційно небезпечними для радянської влади, от і, і, і от ця вся сумна історія теж з цим. Певною мірою пов'язано. з його загибелю, з його ніби незрозумілою mm -hmm. загибелю, а насправді вбивством. Я до того, що знаєш, все-таки, ну так чи інакше, Ти Васюк присутній в нашому mm -hmm. житті, тому що ми його там знаємо ну, і в 80-ті, і в 90-ті, так чи інакше, його пісні звучали в різному виконанні. І тут раптом ти показав, наскільки це інакше може звучати. Тому що дійсно наскільки він молодист, фантастичний. Ну, моє завдання було також mm -hmm. оцей намул. Е це естрадності і попсовості. Mm -hmm. Від це була така певна реставрація. Знаєш, які ікони відчищають від е, цього на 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 там на кипі часом накипіло, почорніло, нічого не видно. Не зрозуміло, що це я десь таким займався, тому що ну дуже багато з'явилося оцих нещирих версій. Несправжніх ну, тобто, та, тобто, так, таких прохідних саме. Попу... що як з російським ротом ти в українському фільмі пробуєш вдавати себе українця? Так ну так, навіть попурі викон... виконати водограї, виконати та, та, ну, таке. Та. Оце попсове естрадне ставлення. До цього я підійшов до того, як от як до якоїсь такої реліквії певної для, для мене це мало велику ціну. Я на цьому виріс. Воно промовляло до моїх генів, коли я був дитиною. Mm. І я хотів це відчуття передати слухачеві. Отаке от завдання, друзі. Ми зараз зробимо невеличку паузу, після якої повернемось. Будемо говорити далі про музику, про гени, про те, що от в нас вкладалося, і що в нас активізується. Дорогі брати і сестри радіо НВ, програма говорить Жадан, і ми розмовляємо з Тарасом Чубаєм про музику. Говорили про його альбоми: про альбом Наше різдво наш наші партизани і наш Івасюк. Тарасе, але загалом наш цікаво. З тобою поговорити ще про таку річ. От фактично, я так розумію, що офіційно плачу Єремії 30 років, так? цього року, так. Ти так розумію, і... ти не святкуєш? Ну, ми... хотілося би, але немає можливості фізичної через карантин і через цю непевність. Бо це подія, яку треба було готувати, так? А ти готуєш, вкладаєш кошти, а потім. Тобі забороняється проводити, ну, це, і це, тому ми не якби не починаємо. Ми просто це відтермінуємо на наступний рік. Там ну, це, це не так принципово. Тобто, головне про це згадати і не забувати, що це так би мовити, одна з небагатьох груп, яка досі жива, і причому жива в. Цій версії такій нормальні, не там, коли замість головного вокаліста виходять, після, та, виходять та, та. інші люди. Клони, клони, клони. Та. Слухай, але я запитати, власне, то хотів про інше: що 30 років це ну доволі великий проміжок часу, такий відтинок часу, і фактично за цей час змінилася і світова музика, і українська музика. Ти от якось за цим слідкуєш. Що відбувається у нас з рок-н ролом Він у нас ще залишиться, в принципі, чи його немає? Ні, Ну, його в світі дуже мало залишилось, перш за все. Е, в нас тут, на нашій території, е, нормальний рок-н-ролл це теж таке питання складне. Бо до нас так званий цей російський гівнорок дуже. Mm -hmm. Має відкриті канал. ви, англійські музиканти ставитись до російського радянського року. От, тобто, я думаю, що нічого гіршого в світі немає, Тому що воно це вторинне другий раз. знаєш, Тобто це такий. Це як ковбаса, є ковбасний виріб. Так, так. І це навіть не ковбасний, це якісь варіації на тему ковбасного виробу. тобто Воно з рок роллом ще немає. Це якась дивна така російська відрижка. Слухай, так, а може, знаєш, якщо говорити, ну там, ну. Знаєш, спробувати відійти від суто якогось політично-ідеологічного нашарування, поговорити, в, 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 в принципі, про ментальність н роллу Можливо, рок це не слов'янська музика. Ні, ну Рок, перш за все, треба розуміти, що це народна музика в основі своїй, так? І в принципі, це є, грубо кажучи, американсько-британська народна музика, фактично. Англосаксонська. З, з домішками, з великими домішками чорної музики, так? Е, і очевидно, що вона може в нас існувати з змішуванням, з нашою народною музикою чи з якимось таким іншому. Так чи інакше, нам більш близьке, мабуть, більш природній етнорок. Чи ні? Чи не обов'язково? Та я не знаю, що нам близьке, насправді. Це таке складне питання. Мені, мені аби лиш людина, яка на сцені, це все одно яку вона музику грає, лиш би вона казала правду. От і видавала щирі емоції. Оце важливо. А там рокін-ролл, не н рол, не -н -рол от це вже таке питання. Ну тобто, це з віком починаєш розуміти, що це не має значення: рокін це чи не рок-н-ролл. Як на мене в світі зараз кілька груп лишилось, які справді грають н рол так як такі, як він мав бути, там може. Наприклад, е -е, ну, наприклад, Дера Кунтерс, це проект цього Джека Вайта і його друзів. Так, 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 так. Це проект, якому він до white е грав. І він зараз знову у нього повернувся. Оце щирий так. рок н рол такий, як він має бути, і просто от, дивишся їхній концерт там 2-3 години, і це просто нон-стоп рок рок-н-рол. Вони грають пісні підряд всі там такий, Ну, кайф. Мало таких груп, комерція це зіпсула. Ну, Radiohead це рок н рол чи не рок-н-рол уже давно. Ну, це вже похідне від рок н ролу скорше. Це вже, та, це вже такий е, суб-жанр, якийсь такий е, новий. Слухай, але знаєш, ну, от повертаючись до наших реалій, е... Дивись, насправді страшенно цікаво порівнювати нас із росіянами. Тому що мені здається, ну, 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 зовсім іншими шляхами розвивалася рок-музика, починаючи там 70-х, 80-х. Дійсно, значить, якщо взяти цих от монстрів російського рок н ролу ну, вони ж просто переписували Ділана, Болана, Луріда. Ні, ну, вся, вся російська культура полягає в копіюванні західних зразків і видаванні їх там за свої. І, ну, просто це така, ну, це така країна, це її така. Культурна концепція це. Країна, плагіатор, злодій, тиран і вбивця. Ну дивись. Ми, як, як країна, яка ну тривалий час знаходилася великою мірою до сьогодні, знаходиться під культурним впливом Росії. тобто це наш такий загалом дивний шлях, да, там за Це не вплив, це прес. Ну, прес, безперечно, я це маю на увазі. Все таки постколоніальний цей певний статус. Мали би якось теж великою мірою відтворювати цей русський рок, а, а щось він не дуже той прижився. Якось якщо взяти зараз, наші так подивитися ретроспективно, чи навіть в наш час. Найцікавіші наші рок команди ну вони, вони різняться від російського. Це таки не спрацьовує. оце. ти мені просто... якісь приклади наведи, щоб я міг це. Бо я... Насправді, ну, ти, кажеш, тобі, тобі, ти кажеш, тобі дуже цікаво спостерігати, а мені mm -hmm. якраз дуже не цікаво порівнювати українське з російською. Тому... Наприклад, послухай, ну, порівняти групу кіно і групу брати Гадюкіни. Ну, це ж ну, це два різних космоси. Uh, hmm. Ну, Гадюкіни — це Львівське -ль явище, але воно oh. о, створилося абсолютно завдяки цим історичним подіям, завдяки радянській окупації, тому що групу Братадюки Гадюкіни створили діти окупантів, це uh -huh. uh -huh. э -э ну, частина принаймні учасників, тобто це російськомовне середовище Львова, яке утворилося well, э -э через те, що туди прий прийшла радянська влада. Так? І от вони себе знайшли. І бачите, її, і оце європейське місто, воно цей ґрунт, він, він створив такі умови, що там навіть за Савка було так рок-н-рольно, що от створювались такі проекти. Це ж не тільки братия дів. Там в нас була група Вийки, ну, 80-ті. І, і в 70-ті були груп груп ціла. Купа. От я там всіх назв зараз не згадаю. Та сама Арніка. Тоді ж не, не можна було називатися групою там, чи біт групою, чи рок-групою та вокально інструментальні називалися насад... і е уяви собі, що на арніку яку там був лідером Віктор Морозов на початку 70-х, на їхні на весілля, де їх запрошували як лабухів, привалювало ще деколи до двох тисяч публіки, щоб просто послухати арні. Це був концерт, а не весілля, розумієш e, друзі. От, власне, ми зараз зробимо ще одну паузу, потім повернемось. Будемо далі говорити про український рок н рол Дорогі брати і сестри. Отже, ми повертаємося радіо НВ. Програма говорить Жадан. Згадуємо історію українського рок н ролу порівнюємо тенденції в рок-музиці України і Росії. Дивись, я згадав, може, взяв доволі е е занадто різні да, приклади, але ну, знову ж таки, знаєш, от порівняти, ну, наприклад, ну, що там росіян було з Баяном, наприклад, Група 0 і Група ВВ. Команди... — Я Нічого про групу ноль не знаю. 0 знаю про групу 0. <гум> <Все розумів, так? гум> Але так чи інакше, дивіться, ти згадав Арніку, ти згадав вуйків, ти згадав... ми згадали Гадюкіних, Тут можна згадати сестричку Віку. І в принципі, це покоління львівських музикантів, яке йшло після них. тобто Тви", Півні. — До речі, це... сестричка Віка співала в Арніці ще колись. Так, так. так. Вона... Цікаве середовище, яке дійсно могло сформуватися, мабуть, лише у Львові тоді на той час. Ти якось слідкуєш за сьогоднішньою рок-сценою Львова? Ой, там зараз місто стало дуже туристичне і дуже багато кавербендів. Тобто, там, я би сказав так, там дуже виріс рівень майстерності володіння музичними ага. інструментами. Але я не впевнений, чи так само виріс рівень мистецький. Я думаю, що він трішки може не встигати за цим. Але я думаю, що воно рано чи пізно дасть свій вибух, тому що ну це, це хороша гноївка. Міти грати mm -hmm. на інструменті, мати добрі інструменти це те, що нам не вистачало. От, ми грали на чорті чому, розумієш, на початку 90 х І чи Бозна де. І -боз на де та, та, тобто це таке. А зараз вже люди мають на чому грати, розуміють, що таке хороший звук, і так далі, і вміють грати. Не Тобто Зараз ці музиканти молоді з кавербенді, вони значно краще володіють інструментами, ніж ми. Слухай, але тут у мене є таке враження, воно ну, дуже суб'єктивно, можливо, ти не погодишся, що дуже часто за цим всім зникає ну, зникає твоя власна позиція та і о, якась здатність проговорити її, тому що, ну. Я з тобою цілком погоден, згоден в тому, що рок-музика це музика народна. Це те, що от, власне має бути якісь історії, проста мова виконавця. І коли от немає цього виконавця, немає цієї особистості, ну ти не розумієш, в принципі, що це за музика. А нас, якщо послухати наші радіостанції, ну, я не хочу теж нікого критикувати, але в цілому, то, то фактично трок'ен'рол як такого немає. Я цей попрок, де безкінечні пісні про любов, про страждання нестрашенно подібні. Ну треба та зараз вимагається продукт такий рівний, ніякий. Mm -hmm. е от е є ж ну принцип відбору на на радіостанції музики. Вона не повинна занадто якихось емоцій. Вона повинна фонова бути. Така так а чому навіть на концертах все не так багато? Де музика соціального протесту? Де от, власне, політичний рок н рол Я не знаю де. Ну і мене це не сильно турбує. Я, я це отримав в свій час і там, і в своєму виконанні і в виконанні моїх друзів. Е, от. Я багато їздив до Америки, бував на гарних концертах. Е, мені особисто цього не. не, не я, я українські радіостанції не слухаю. Так. Там просто ну, там лиється лайно, його нема чого слухати. Е, воно справді це просто фонова така. Приблизно звук мотора в авті, як ти їдеш, і радіо вмикаєшся. Ну, для мене це майже одне і те ж. Але я волію мотор. Ну, але ти слухаєш музику, коли їздиш. 에, слухаю, але вже з своїх носіїв. У ага, мене ще навіть плейлись, є не? cd ченджер, і в мене є оці всі там, я можу з телефона вмикати. Чи як Слухай, тут ще знаєш така цікава річ, що ну дивись, фактично, от е, ваша ця, от, е, ваше середовище та ваша школа, ну, школа, не школа, можливо, не зовсім точне слово. Ваша хвиля та, тієї музики, ви ж фактично більше співали так званих професійних поетів, тексти, аніж свої. Цебто, знову ж таки, чому? тебе, я так ну, пригадую, дослівно кілька є лише пісень. З тими, ну, в цьому сенсі, Брати Гадюкіни не більш справжня рок-група, ніж, mm -hmm. скажімо, плачірі. Плечі, мій це трохи ширше інше явище, яке використовувало засоби рок-музики. Але це все-таки ближче до жанру співаної поезії, скажімо. Mm -hmm в Цьому жанрі одним з піонерів був Чеслав Нємен в угу. Польщі, який так. от на мене мав величезний вплив і на мого батька, і на мене. От потім цю традицію Віктор Морозов в Україні продовжив, я би так сказав. І на початку 90-х оці фактично такі два найяскравіші проекти: це мертві півені плачі Ремії, які Це. Цю традицію підтримали. Просто ці молоді поети вони були нашими друзями. Там бубобісти ще були молоденькі хлопчики. Тоді так Я пам'ятаю розмову от. із чайкою. Він сказав, що колись з тобою вони я не знаю, можливо, це Роман якось містифікував. Можливо, дійсно така історія була, що угу. от ви нібито сіли, взяли книжки Небарака Ірванця Андруховича. Почали дивитися, хто чий текст співає. Що фактично там вже в книгах не лишалося вільних текстів не зайняти. Ну, так, так. Був такий момент, тому що мені насправді я, я би сказав, з них всіх найбільше до рок-н-ролу надавався не барак, бо ну, не та, барак та, та, найбільш рокенрольний і по сьогодні поет. І, і, і мені було прикро, що деякі класні тексти, які вже в моїй голові звучали, взяв мертвий півень. Я, ага. звичайно, з гонору не писав на ці тексти. пісні, Хоча міг. Ну так, його літаюча ловону, це фактично це книга рок-н рольних текстів. Абсолютно, та та. Тобто не брак, це рок н рол це рок н рол в українській поезії. І, звичайно, ну, Андрухович, це такий прогрок, знаєш. Та, а ірванець такому разі, це такий кантріанвестерн виходити. Ну, що можливо, так. Він, він, він більше пасує мертвому півню, що, власне, вони і це, бо мені не вдалося на Сашкові тексти написати. Хоча, а там нічого так, немає, та, та, в мене він, немає, на він жаль. Він є, ну, не склалося, я не знаю, не склалося. Може складеться. <laughs> Слухай, ну і власне що? Власне, ми повертаємося знову ж таки до того питання, яке я тобі ставив. Власне, де, де оцей трок'нрол зараз, чому його немає? Ніби у нас багато. Хороших поетів, нас багато хороших музикантів, а таких якихось колаборацій, як у вас були, наприклад, з Андруховичем чи на Бараком, немає. Це теж дух часу, чи що це? Ні, то воно з'явиться. Якщо воно потрібне, воно з'яви, воно в якихось інших версіях з'явиться. Я за це не переживаю. Зараз мені здається, треба переживати, щоб якось не втратити країну, якось зовсім, тому що не буде де створювати цей рок-нрол. Або навпаки, треба втратити країну, щоб він з'явився. О, чи не за чи не за висока ціна? Так, чи не за висока ціна? Це все такі філософські категорії, от складно. Тобто, мене насправді більше турбує втрата країни, ніж відсутність рок-н-ролу зараз в ній. От чи присутність так, ну така у нас не дуже весела тема, але ми продовжимо її, тільки зробивши невеличку паузу. Друзі, ми повертаємося в нашу студію радіо НВ. І ми з Тарасом Чувоєм говоримо про те, як нам не втратити країну, і чи е е гіпотетично втрата свободи незалежності може призвести до відродження рок-нролу? Чи потрібно нам це таке від таке відродження, таке чергове розстріляне відродження? А я, власне, що хотів сказати Тараса: Дивись, от ти згадав не втратити країну? Ну так чи інакше, послухай, ми ж всі політично заангажовані. Та ми ж всі так чи на... це хвороба сьогоднішнього та нашого часу. Ну, нашого часу ти. Я, я так припускаю, з 80-х років твої концерти, ваші концерти, концерти, концерти не журист, це теж був певний. Тебе сумнів, були політичні акції, і це, і це почалося ще з Радянського Союзу. Тобто, я ще встиг побувати на допитах в КГБ. Уявив собі. От, тобто, я бував, мене переслідували і допитували, і всі, всякі були такі неприємні історії. А, так що ну, це, це ми, ми боремось давно, так би мовити. Бо давно... я, знаєш, до того, що, ну дивись, так чи інакше, оце так звана наше актуальна мистецтво, Такий терміни розуміє трішки трішки пафосний, можливо, не зовсім точно, але так чи інакше, мистецтво, яке намагається якось реагувати, реагувати на реальність довкола себе, воно у нас. Завжди заполітизовано. Тобто, ми всі постійно і наші музиканти, і наші письменники, і наші художники, десь то на барикадах, то на революціях, то вони йдуть в парламент, то вони підтримують когось, то вони ще десь. то так чи інакше, є ця велика заполітизованість і багато кого вона дратує, але з іншого боку, ну зрозуміло, що це і робить цю культуру живою. Ти з цим згоден чи не згоден? Оця, ну, може так. Мені здається, що е е будь який Український акт мистецтва добре зроблений, навіть якщо там немає ні слова про там якусь боротьбу за незалежність, і так далі це вже буде заполітизоване явище. Тому що ну на жаль, в Україні живе дуже багато людей, яким, яких дратує просто будь-яке українське питання. Дратує все -у -у. От, Їх не влаштовує просто існування. Вони не вірять, в те, що можуть існувати українці, і вони навіть не уявляють право на їхнє існування. Є такі люди, і це не. Їх не тільки там терміном вата можна окреслити. Я не знаю це е, оце населення, яке жило добре за е, радянської окупації, і це їхні діти і внуки. Ти, ти знаєш, в тебе такий, можливо трішки трішки львівський погляд, бо в мене таке враження, що більшість людей, які сьогодні ностальгують за радянським часом, вони за радянського часу жили не дуже добре. Просто це така певна аберація пам'яті, коли люди сьогодні заднім. Ну заднім... як які? Як хто. Ну, знову ж таки повертаючись до моменту, про який ми згадували, гроші в кого зараз. В кого ну, ти говориш, грошей? Про верхівку, ти так, говориш так, про так, тих, так. Хто, хто замовляє музику. А я говорю про тих, хто під цю музику танцює, про цих от звичайних, знаєш, пенсіонерів, які зараз масово йдуть і голосують за прорадянські партії. І, і що ти їм зробиш? Ти, ну, дійсно... Десь собі пам'яті не собі сформували картинку, як їм добре жилося дарушне ну, бу що... не було б грошей у цієї верхівки не української, не mm -hmm. було б цих пенсіонерів, тому що це абсолютно це, це маса, яка піддається впливу, і оця вся медіа працює на них і ліпить з них що завгодно. От, тобто, ну так зазам взаємоп... це... пов'язані речі, і знаєш, от якщо виходити все-таки на культурне якесь питання, на питання культурного середовища, ну от, є наш культурний простір, да, в якому є будь-що, От, ти вмикаєш телевізор, телевізора, там далі показують яких якихось сватів. Серіал, ти мабуть не знаєш, що це таке. Серіал Ні, Свати я не з дов... просто з довоєнного часу, і ти не розумієш, а якісь паралельні реальності. От є там якесь середовище, яке готове вийти на площу стати разом з протестувальниками. І є люди, які от просто собі жують, споживають цю жуйку телевізійну, і для них далі от існує якась така Україна без війни, без окупованого Криму, без окупованого Донбасу. І все це співіснує. Це може, в принципі, далі співіснувати. Ну, воно мені здається, воно рано чи пізно вибухне, і насправді мені здається, наступна революція повинна початися з. Не треба нікого бити. Вбивати, треба забрати телеканали, а телеканали. От мені, мені медіа. Подобається, що ти вже заговорив Ось, про те, що тобто, перевили, що... і це має статися. Бо ну, якщо цього не станеться, то не буде цієї країни. Тобто, це головний наш ворог: це ці телеканали і це медіа. Запитайте так, так чи інакше, ми говоримо про те, що от ми витіснені з власного інформаційного простору. Так, ми на маргінезі, саме через те, що існують оці монстри, які, які накралися грошей в 90-х, стали цими олігархами. Вони ще завалювали про українських президентів. Тобто, абсолютно дискредитований був Ющенко, те саме, що дискредитація відбувалася Порошенка. Тотальна чим оцими олігархічними медіа? Звичайно, що Росія тут дуже допомагала, але. Хто це зробив? Але знаєш, якась така парадоксальна річ. От у нас як фільмі Тенет, який зараз крутиться по кінотеатрах, і існують два таких напрямки часових напрямки. З одного боку, ніби ну, складно не погодитись з тим, що от українське суспільство ну, от формується, країна формується, держава формується, особливо після 2014 року. да? А з іншого боку, ну згадай наші медіа 90-х років. От я пам'ятаю, плащі Рім на телевізорі. Мета, як вам там вам, Там, там давало... просто був хаос певний, який mm -hmm. починав формуватися в те, що ми маємо зараз. Але завдяки тому, що був хаос безпорядок, можна було влізти чомусь нормальному, але скорше випадково, ніж це була з Та, ну ви так ви так конкретно влізали. Я пам'ятаю, як ви отримали там звання і кращої рок групи України, і так далі. І Якось я, я, я згадую, ну ті ж такі 1 плюс +1 90-х років. Та... Ну, звання то були, але ми. Я би, я тобі чесно, ми тоді жили в проголодь. Тобто звання там були, але грошей від цього не з'являлося Але так чи інакше, це дуже дивна ситуація, коли є якісь фестивалі, є якісь ініціативи, якісь культурні заходи, де присутній український національний культурний контент, і це збирає величезні аудиторії. А з іншого боку, от існує якесь паралельне середовище. Я думаю, ми повернемося до цієї розмови, зараз зробивши ще одну. Останню музичну паузу. Друзі, ми повертаємося в студію Радіо НВ. Програма говорить Жадан, і ми з Тарасом Чуваєм намагалися тут зрозуміти, що відбувається у нас в інформаційному просторі, чому в ньому немає українського культурного продукту і що треба зробити з українськими олігархами. Тарас говорить про це доволі впевнено і життєствердно, натякаючи на майбутню інформаційну революцію. Ну на майбутню революцію, яка має обов'язково в собі містити цю терпусу. Да, Вбивати нікого не треба. треба Забрати Це медіа. добре, що ти, що ти це зауважив, <рив> що бувати нікого не треба. Але справді, знаєш, це якась така іронія. Я не знаю, чи вона сумна, чи можливо навпаки, вона нічого сумного в цьому нема. Ти ж фактично, ну, мабуть, і ти, і твої друзі, і твої однолітки всі брали участь у всіх українських революціях, всіх от вуличних заворушеннях. Брали без сумнів. Я, я не знаю, ти був на революції на Граніті чи ще. Я тоді тоді не був, але майже в багато моїх знайомих було було і близьких друзів. От але я ще виступав на мітингах ще за радянського союзу. Коли я пам'ятаю, як я з гітарою під пазухою втікав дворами від мінтів з собаками. Ага. От за нами гнався ОМОН і тоді спускали собак у Львові. Ой -ой. тобто такі були явища цей слухай. Так Мож може. Само... Тобто, ми те, що відбувається в Білорусі зараз, от, от те, що луплять там людей. Ми це все мали наприкінці 80-х. і тоді таки вдалося. У Львові перемогла українська влада, тому що підняли прапор обласна рада, була абсолютно проукраїнська, так тобто, Чорновіл і компанія, так, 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 і це все було у Львові наприкінці 80-х. От треба це розуміти, що там ці всі речі відбулися швидше, так на 20 років десь. Ну, знову ж таки, знаєш, ми повертаємося до нашої сьогоднішньої теми, до цієї розмови, що, можливо, ці пси, які женуться за музикантами, сприяють тому, що з'являється рок-н-ролл. А можливо, ні. Можливо, дійсно, знаєш, що ця спроба якось. Штучно витворювати соціальний контент, можливо, вона і не потрібна. Можливо, дійсно сьогоднішні молоді люди от потребують іншої музики. У нас ну погодиться, я не знаю. погодиться, та не погодиться. Нас дуже цікава електронна музика, дуже цікава етномузика, цікавиться. Якісь такі суміші. І тепер нам треба медіа, на яких буде лунати українська на музика. Буде, да, на бо бач, буде квоти залишити, вони нам. не вигрібають до кінця, бо все одно ж ті ж самі люди лишились сюди при. Це, слухати, це теж дуже дивна річ. От ми про квоти говорили з різними людьми, от, зокрема із представниками цих всіх от комісій з питань ради телебачення і радіо, про те, що а що? А чому? От як? От ніби квота, да, ніби української музики стало багато. А чому, а чому все одно радіо слухати не хочеться? Чому таке врачу, що Бо люди ті самі пускають? Тобто люди, які відбирають, тобто ці цензори, смакові цензори, лишились ті самі. От єдине тут, тобто, ми частково російське лайно замінили на своє, що звичайно дуже приємно і воно потрібне. <плес> але питання, чому міняти лайно на лайно, якщо в Україні ну-ну-ну... Ні-ні, я... ну, має бути своє, без сумніву. Велика кількість цікавої <плес> музики, молодої музики, молодих музикантів, які просто от виступають на фестивалях, які, які збирають зали, але от вони існують поза цим медіа і... Ну, але є YouTube, є інтернет, який це компенсує дуже так нормально. Причому що ще й люди, які мають там багато мільйонів переглядів, вони якісь навіть гроші з цього мають. Так? Хоча це невеликі. Ну, Ну, справді Але... час змінюється. Можливо, знаєш, ми з тобою тут за зациклились на радіостанціях, на ФМК. Але на поки теле... що у нас далі головна головна проблема це забрати медіа в не тих людей. Тобто нами чужаки керують і це. Треба але повертаючись на початок нашої розмови, все-таки фільм про Грицька Чубая, який зараз монтується Михайлом Крупієвським. Він буде. Ми сподіваємося, що він буде на телебаченні. Тобто його можна буде подивитися на телеканалі. Ну дуже хочеться, щоб його подивилися. Щонайменше найменше на каналі Еспресо? Угу. От є попередня, наскільки я знаю, домовленість. Це можна буде побачити, але поза тим, ми плануємо. Я сподіваюся, що пандемія якось відступить чи щось станеться, і ми поїдемо я думаю, в тур з цим фільмом. І це буде такий тур, презентація, концертна програма фільму Чубай говорити знову. Собто ми поступово вийшли на питання творчих планів. Я думаю, це, мабуть, те, що слід чекати ну, найближчим часом. Те, те, на чим ти зараз так, працюєш. Так, я думаю, що Найближчі кілька місяців це те, чим я буду займатися, і, і оцей результат, я сподіваюся, в кінці. Ну тим більше я так розумію, що знову ж таки, це печальне питання. концертів, мабуть, зараз немає в зв'язку з карантином. Ну, так, повний нуль. От був невеличкий виняток у нас в серпні був концерт в Карібіан Клубі. Mm -hmm. ну, Це скорше був мій концерт, але я запросив. Чудового сучасного композитора класичного Золтана на Алмаші він підігравав мені на Вілончелі в деяких творах. І наш барабанщик, який насправді чудовий музикант, мультіінструменталіст, він грав зі мною на стіл гітар, це така, де слайдом грається mm -hmm. на колінах. Також такий якийсь новий проект був, Та, так Ну, він а... так, він такий дещо акустичний, дещо експериментальний е і цікавий, і зібрав аудиторію, тобто ми в клубі Карібіан. Давали. І зараз ми виступали в Запоріжжі вже нормальним повним складом. У Запоріжжі ще ніби там епідеміологічний рівень дозволяв якихось, якісь акції на дворі. Це дуже дивний час, дуже дивні обставини. Я думаю, що культура, мабуть, найбільше відчула цей удар карантину. Та і це буде по цілому світі. До речі, таке це буде цікаво, що з цього вийде насправді. Але я думаю, що багато, багато чого гарного може і загинути. Ну, в тебе немає якогось такого страху відсутності концертів. Ти так людина не, не ну, надто Я залежна. я і так не надто багато концертував. І я ну, тому що я фільтрую. Я не будь-куди їду. Я дуже багато відмов е роблю. Тобто я хочу, щоб мені е створювали гарні умови для виступу. Я, я повинен дуже добре знати обставини, з яких я виступаю, хто організовує, чому і як. Так далі. Плюс я вимагаю оплату своєї роботи. і ну, а... все нормально От, <помогу> та, Але все думав, нормально. не всі всі чомусь уявляють, що українські музиканти мають бути дешеві. Це дешеві, та і тішитись цього. Так, так. Ну, власне, що, на цій життя, стверді, радість і <помогу> ноті ми будемо завершити нашу програму. Тарас, ти страшенно вдячний дякую, за те, що ти дякую. знайшов час і приїхав. Друзі, з нами був Тарас Чубай. Ми говорили про фільм, який зараз завершує Михайло Крупієвський фільм про Грицька Чубая. Ми говорили про рок-н рол ми говорили про те, що в українських. Олігархів слід забрати їхні канали і віддати їх народу України, тому що народ України їх вартий. Всім дякую. Це була програма Говорить Жадан на Радіо НВ. До побачення.